Полоцьке сміттєзвалище знову горіло. Пожежу площею 50 квадратних метрів вогнеборцям вдалося ліквідувати через півтори години після виклику. До гасіння займання залучили 20 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Додамо, що от 30 травня минулого року на Грибовицькому полігоні твердих побутових відходів вже була масштабна пожежа. Внаслідок трагедії через обвал сміттям загинули троє вогнеборців.